Ти, молодий, веселий та енергійний, тоді готуйся відзначити своє найважливіше літнє свято – День молоді. Адже чи не вперше за останні кілька років у Покровську потурбувалися про те, аби молоде покоління жителів нашого міста могло гідно розважитися та насолодитися своїм чудовим віком. Організатори обіцяють, що у неділю 26 червня у Покровську буде весело та цікаво. Стартує програма о 16-й годині. Всі заходи будуть проходити у центральній частині міста біля площі Шибанкова. Будут выступления по велосипедистов, роллеров, воркаут, плюс квест. Начало самого непосредственно концерта это в 18:00. Будет же в начале шоу «Красок Холли», светодиодное шоу, будет тоже участвовать диджеи, выступать. А из групп это группа «Лагранж» Евгений Толочный, группа «Two Voices» и «Киев Электро». Приємною новиною є те, що цього року цікаво та весело провести святковий день та відпочити зможуть не лише мешканці Покровська. Приєднатися до розважальних заходів у нашому місті зможуть також жителі Роденського та селища Шевченко. Для цього будуть організовані підвезення громадян. Для жителей Шевченка и для жителей Родинского будут в 5:30 поданы автобусы на Шевченко. Автобус будет к постсовету, остановка возле постсовета. А город Родинское, примерно 6 или 7 автобусов, мы сейчас определяемся, будут поданы к бывшему дому пионеров. То есть в 5:30 оттуда бесплатно сюда. И ориентировочно в 11:00 вечера отсюда автобусы уедут от кинотеатра «Мир» и развезут их. Кто захочет раньше, уезжают самостоятельно, кто захочет позже, также самостоятельно. Зрозуміло, що енергію молодих людей хоч відбавляй. Тому порядок контролюватимуть посилені наряди правоохоронців.